Цього року, уже в шосте, відбувається благодійний обід на підтримку Українського католицького університету, організований приятелями Українського католицького університету міста Чикаго. Я щиро дякую всім присутнім за вашу підтримку і вашу лояльність до цієї інституції. Доповідачем цього вечора був Андрій Курочка, керівник проєктів відділу розвитку Українського католицького університету. На щастя, маємо багато вже прикладів і назву лише кілька. Ким є наші випускники на сьогодні в різних інституціях церкви. Тішуся, що бачу багатьох випускників і тут, в Чикаго. Так що тут, бачите, приклад вже сам по собі є живучий. Але поза тим, випускниками нашого університету вже зараз є ті, хто очолює митрополитчі комісії душпастерства охорони здоров'я. Вони очолюють митрополитчу комісію соціальної комунікації. Віце-ректором Львівської духовної семінарії вже є наш випускник. Настоятелями монаших домів і в Білорусі, і в Україні є наші випускники. Це не повний перелік, напевно, але тим не менше, я сподіваюся, що він теж є промовистим. І, звичайно ж, першими серед тих одиниць, могутніх одиниць, є і патріарх Йосип, і митрополит Андрей Шептицький. Наш перший ректор і наш засновник Львівської богословської академії, а пізніше Українського католицького університету. І маючи за собою такі поважні постаті, маючи за собою історію і геройство тисячів безіменних і іменних героїв, ми не маємо часто права працювати, називайте, на півруки, чи не вірити в те, що ми запланували, нам вдасться. Спи, козаче, більше рано, ще малі твої гетьмани, а як підеш в бійці перші, а у нас хабас ще менше, а як підеш в бійці перші, мало в нас, а вас ще менше. Підсумком благодійного обіду, як і передбачалося, стало зібрання коштів від спонсорів на підтримку Українського католицького університету. Меценат – то є владика Інокентій. Ми його просимо до слова і до привітання. На Український католицький університет 10 тисяч доларів. Парафія святих Володимира Ольги дарує свій даток Українському католицькому університеті у розмірі 5 тисяч доларів на розвиток і розбудову. Дякую. Я дозволю сьогодні зложити на дальші потреби університету 25 тисяч доларів. Фундації кредитної спілки «Самопоміч» дар у сумі 25 тисяч доларів на потреби католицького університету. Крім наших вище згаданих жертводавців, ми також на залі маємо одного члена дирекції фундації пані Тетяни та пана Омеляна Антоновичів, а саме доктора Андрія Левичку. Мені дуже приємно передати вам, пане доктор, чек в сумі 20 тисяч доларів, половину на існуючий стипендійний фонд, а другу половину на створення цього нового фонду для сиротин. Бажаю вам всього найкращого, дальших успіхів, дуже дякую. З доповіддю виступив гість з України, віце-ректор Українського католицького університету, доктор Тарас Добко. Насамперед, я хочу передати щирі вітання від отця доктора Бориса Гудзяка, нашого ректора, а також від усієї нашої академічної спільноти. Я і багато моїх колег в Українському католицькому університеті хочемо жити і гідно працювати у нормальній Україні. Суверенній, вільній, демократичній, європейській і християнській Україні. І це для мене одна з дуже важливих причин, чому вже впродовж 11 років я працюю саме в цьому університеті. Мій досвід в УКУ і з УКУ
є для мене найбільш переконливим свідченням, що нова, нормальна Україна не є лише wishful thinking, а вона крок за кроком стає реальністю. І ми в університеті намагаємося працювати, щоб поступово закладати ці підстави, фундаменти нового, успішного майбутнього. УКУ працює і надалі працюватиме над тим, щоб життя української церкви ставало більш публічним, більш соціально заангажованим і вселенським. Цьогорічна осень для української церкви є особливий час. Ми, ви чули, вшановуємо 65 років з дня смерті митрополита Андрея Шептицького, 25 років з дня смерті патріарха Йосифа. 80 років тому розпочала вже свою діяльність, отже навчальний процес, Львівська богословська академія, створена митрополитом Андреєм у Львові. 15 років тому ЛБА відновила діяльність в Україні. 40 років тому відбулося посвячення собору Святої Софії у Римі. І 20 років тому УГКЦ в Україні вийшла з підпілля і отримала легальний статус. Зв'язок між вшануванням роковин двох наших великих мужів Української церкви і відзначенням 20-річчя її легалізації є дуже символічним, як на мене. Кожен з них великий тим, що був творцем нової реальності. Кожен з них працював у по-своєму важких умовах, але обоє незмінно були націлені на поступ церковного життя, на рух вперед. І приємно, що 20 років у незалежній Україні стали часом знакового поступу української церкви і в церковному, і в громадському житті. Є динаміка, є життя. Попри всі труднощі, яких немало, УКУ сьогодні переживає унікальний час у своєму становленні. До рішучого поступу вперед нас спонукають колосальні очікування, які живе щодо праці університету українське суспільство. УКУ повинен бути і залишатися в авангарді тих подій і явищ, які дозволять повірити кожному в здійсненність якісно нової України. Ukrainians, many of you probably know that the majority of donors to the foundation, about 60%, are non-Ukrainians. And it's because of your leadership and your example and your model that others have been attracted to the UKU cause and know that it is a cause worthy of their support because it's worthy of your support. Сьогоднішня подія, а саме банкет на підтримку Українського католицького університету, є надзвичайно важливий не перш в тому аспекті, що він завжди залишається для нас певним зразком, певним прикладом того, наскільки можна бути жертовним, наскільки можна любити Україну, любити її інституції і вірити в неї, незважаючи на час, незважаючи на географічні координати, незважаючи на труднощі, які повсякчас нас оточують. І ця віра нас не вдихає і дозволяє нашому університету йти вперед. Тож дякуємо за це. Мої враження про католицький університет завжди були дуже-дуже справді захоплюючими. Я вдячний цьому закладу, бо в свій час, в 2002 році, я закінчив Львівську богословську академію і семінарію Святого Духа одночасно, так як ці заклади є разом. І важко описати все, що мені дали ці заклади. Але найосновніше, що вони мені дозволили повірити в себе, дозволили, дали справді такий поштовх ентузіазму, що все можливе є. Можна починати багато справ, можна виходити поза межі того, що є щось визначене суспільством, як таке, і не можна йти поза ці межі. Воно дозволило нам творити, і це є велике-велике надбання цього закладу.